Любешові. Угу. Такому показуйте. Комунальне підприємство. Дивіться. 180 гривень вона заплатила за 2 місяці. Чи вона приїде туди на той ринок, чи вона не приїде, вона за нього заплатила. Другий в Любешові заплатив 20 гривень. Це одноразове. Це одноразове. А це Володимирець. І тепер слухайте, це одне вони мені ще дали за те, що вони приїжджають машинами. Вони платять за стоянку машини окремо, крім цього. І що вони говорять? Каже, от дивіться, приїхав ярмарок. Заїхали ці з ярмарку, зайшли в ринок. Машини їхні лишилися на території вулиці 17 вересня. 17 вересня, як була ярмарком, так і лишилася. Через те, що ти вулиці проїхати все одно не можеш, бо машини стоять з обох сторін. Це саме треба вирішувати. Чи хай райспоживспілка їм створює стоянки, чи нехай міська рада створить стоянку і бере з їх гроші. За парковку. От вони за це вони беруть гроші. Ну і то полетіли, ми розігнали, мер'яни дали дозвіл. А тепер слухайте, отам під ринком, коли був ярмарок, так, ми збирали гроші, то брали з тої людини 6 гривень. Так, вони 17. Яких 17? 35 гривень. За те саме місце та сама людина тепер платить в ринок. Вона за межами ринку, вона стоїть під магазином, от там, де то дитячий світ, там, де магазин цього Гута. Вона платить, це те саме це місце. Це наша територія? Наша територія. То я не розумію. Вони ці люди, оці самі підприємці, говорять, що ми не вміємо заробляти гроші. Значить, давайте ми не будемо, з 1 січня ми зобов'язуємо житлово-комунальне господарство розробити нову калькуляцію. Збільшити свої послуги і брати нормальні кошти. Ну, дивіться, нема менше 20. 25, 20.